День пам'яті жертв політичних репресій в Україні відзначається щорічно у третю неділю травня. Він встановлений у 2007 році указом президента Віктора Ющенка. У цей день у Слов'янську хвилиною мовчання вшанували тих, хто загинув у жорнах сталінських репресій та поклали квіти до пам'ятної дошки. Тоталітарні режими не люблять усіх, хто думає. Не люблять усіх, хто думає не так. І під їхні хатки дуже часто підпадають ні в чому невинні люди. Таких людей у нас у Слов'янську було більше тисячі чоловік. Більше тисячі, які загинули у жорнах сталінських політичних репресій. Мой отець і мать, вони відсиділи 9 і 10 років. Я родилась в лагері. Эту дату не треба забувати тільки тому, що, от, наприклад, мой папа читав стихи какого-то Есенина, і його взяли, заперли. Він день і ніч, звісно, такий дуже грамотний був чоловік. В 43-му році прийшло письмо, що його повинні були освободити. Но НКВД сказала, якщо дали срок 10 років, то він повинен добити до кінця. І не відмінили срок. Відзначати пам'ятну дату та вшанувати пам'ять тих, хто був репресований за інакомислення, зібралися тільки представники місцевої влади та ЗМІ. Дивно, що цього року на захід не прийшов жоден представник патріотично налаштованих організацій або так званих активістів. Перехожі також обходили стороною. Я не знаю, я прожив, тут не було незаслужених. Які-то, значить, що-то не робили, якщо кого-то брали. Да я не хочу навіть об этом говорити. Усього у Слов'янській організації жертв політичних репресій нараховувалося майже 900 чоловік. Проте зараз залишилося усього 137. Це люди, яким більше 90 років. Загалом вже були репресовані і загинули більше тисячі слов'янців.